Вітаю всіх, хто дивиться нашу програму. Сьогодні у нас у гостях заступник міського голови з питань ЖКХ Богдан Дубовський та виконуючий обов'язки директора КП «Смілкому теплоенерго» Микола Сенатор. Вітаю вас. Доброго дня. Доброго. Богдан Валерійович, над якими найбільш нагальними проблемами ви працюєте у своїй щоденній роботі от наразі? У щоденній роботі безліч проблем, які є в нашому місті, але найбільші дві проблеми, які нам прийшли у спадок від минулої влади, це наші два комунальні підприємства, а саме комунальне підприємство КП «Сміла Комунтеплоенерго» та комунальне підприємство КП «Водгео». Чому ці два об'єкти займають більшу частину робочого часу? Тому що по кожному з них є велика заборгованість перед державою, перед приватними компаніями, перед НАК «Нафтогазом» та перед іншими структурами. Наприклад, якщо взяти КП «Сміла Комунтеплоенерго», то загальна його заборгованість перед НАК «Нафтогаз» ПАТ «Черкасигаз» складає на даний момент більше 100 мільйонів гривень. По підприємству КП «Водгео» заборгованість перед державою, найбільше це по податкам і та іншими там надавачами послуг, біля 47 мільйонів гривень. Усі от два підприємства, ну, вони займають більшу частину робочого часу, над якими ми працюємо. Ви фактично в ручному режимі здійснюєте контроль над цими підприємствами, так? Фінансової звітності, чи що ви контролюєте? От з кожного ранку, з чого починається? Ну, саме так. Щоденно, практично щоденно, з самого ранку. Тобто ми спілкуємося з керівниками, з бухгалтерами, куди ми тратимо кошти, які у нас були надходження, куди ми рухаємося взагалі. Да? Ну, щоденно це все відбувається. І так, практично кожен день у нас. Які позитивні зміни вже вдалося досягнути? Можливо, хоч щось вирівняти? Чи якась динаміка вже з'явилася хоч на покращення? Ну, я вам скажу так, що коли ми були обрані на посади, велику кількість часу зайняв процес аналітики, що відбувається на цих підприємствах. Багато часу ми приділили уваги, куди ми будемо рухатись по цим двом підприємствам, тому що в такому стані, як вони є зараз, ну, рух в подальшому на розвиток неможливий. Якщо взяти, наприклад, «Сміла Комунтеплоенерго», у нас є певна стратегія, вона зараз ґрунтується на судових процесах, які у нас відбуваються, є позитивна динаміка по цим судовим процесам. І в майбутньому, в середній якійсь перспективі, є розуміння того, що ми дійдемо по судам до кінцевого результату, і, скоріш за все, значна заборгованість буде списана судами. По КП «Водгео» там ситуація геть зовсім інша. Є велика заборгованість по податкам, яка не списується. Ми вивчали різні варіанти, як рухатись, від реструктуризації, починаючи. Пропрацювавши всі можливі методи, ми зараз залишилися на процедурі банкрутства. Про цю новину почули сміляни, скажімо так, багато хто, мабуть, злякався і подумав, що це геть зникне підприємство. Депутати проголосували за створення нового. На якій фазі от створення цього підприємства, коли воно зможе підхватити, скажімо так, цю роботу, якщо раптом дійсно припинить роботу КП «Водгео»? Ну, дивіться, КП «Водгео» в будь-якому випадку, навіть коли воно зайде в процедуру банкрутства, свою діяльність не припинне. Воно буде працювати аж до моменту ліквідації самого підприємства. Коли це буде, невідомо, тому що є приклади, коли підприємство в банкрутстві знаходиться і по 10 років більше. Тобто це досить тривала процедура. Ну, наша основна задача – це на даний момент запустити нове КП. Воно вже створено. Вже є мінімальний штат працівників під цього підприємства, самий мінімальний, які на даний момент працюють над питанням надбання дозвільних документів. Адже без дозвільних документів надавати послуги по водопостачанню, водовідведенню неможливо. От ці зараз задачі, поставлені задачі перед керівником підприємства новоствореного, він працює активно в цьому режимі. А те, що арештоване майно, якісь теж вживаються кроки для того, щоб його або вилучити з цього арешту, щоб ним можна було користуватися? Ну, майно підприємства КП «Водгео», воно знаходиться в податковій заставі, так званій податковій заставі. Єдиним шляхом його вилучення з податкової застави – це є сплата там тієї суми, на яку воно арештоване, по суті. В арешт податкової застави попало таке майно, яке взагалі не має там бути.
Тобто є певні норми законодавства, які забороняють процедуру відчуження цього майна там, шляхом приватизації, чи продажу, чи іншого. І в кінцевому результаті це майно опять повернеться нам в територіальну громаду міста і потім для, до нового підприємства. Це все, що стосується технології там, видобутку води, подачі, передачі, стоків. От все це вдасться обладнання. Довести тим, хто вів цю заставу майно? Згідно деяких статей там, закону про приватизацію та закону про питну воду, технологічне обладнання, устаткування, будівлі, які задіяні в процесі виробництва, в даному випадку, там, питної води, водопостачання, водовідведення, вони не можуть бути реалізовані там, шляхом приватизації чи відчуження. Тобто на етапі вже фінальній ліквідації підприємства старого, коли ми туди дійдемо, то це майно нам повернеться безкоштовно в зворотньому боку на територіальну громаду міста. По деякому майну, це як рухоме майно, там, комп'ютери, наприклад, адмінбуділля, воно може бути реалізовано. Ми, як міська влада, будемо приймати участь в тому, щоб це обладнання нам повернути на нове підприємство, новостворене. А освітлення міста, хто досі займається, КП «Водгео» чи вже комунальник? На даний момент часу освітленням ще займається КП «Водгео». Роботи по СКП «Комунальник» тривають, щоб воно почало займатися обслуговуванням. Вже активно готується, так, да, до цього? Практично вже там на фінальній стадії все це. Закупка обладнання, так, спеціального, техніки? Так, да, ми передбачили в бюджеті купівлю нової автовишки, яка буде придбана після проведення тендерних процедур. Зрозуміло. Тоді у мене запитання вже уточнюється до Миколи Олександровича. Фактично завершується опалювальний сезон. Так. Які у вас вже є хоча б здобутки, скажімо так, покращення в роботі підприємства, от в зборі, в зменшенні боргів, які є перед підприємством і у підприємства перед іншими? По-перше, хочу зазначити, що цей сезон пройшов досить спокійно, досить лагідно. Да, було пару аварій крупних, але ми справились з цим, все добре. Те, що касається боргів, юридичний відділ займається цим питанням. Постійно знаходяться в судах і перемоги є. І перемоги важливі. Тобто вже така гарна тенденція налагодилась, так, по зменшенню цих боргових зобов'язань. Так, але в мене є ще одне питання до громадян нашого міста, це договори реструктуризації. Після мого першого виступу люди почали підходити, ми знімаємо обтяження по виконавчій службі, підходять, люди виплачують і діємо. В цьому напрямку також діємо. Хочу нагадати, що приходьте, заключайте договори, сплачуйте. Даємо таку можливість. Наскільки вже зменшились суми боргів перед вами? Я не можу, не готовий зараз відповісти. У мене сума боргів була 27 мільйонів гривень. Я не думаю, що суттєво, але люди підходять, ставляться з розумінням і підписують договори і потихеньку сплачують. Тобто це завдяки все-таки роз'яснювальній роботі з населенням? Думаю, да, так. Думаю, так. Коли прогнозується кінець опалювального сезону і чи вже заплановані якісь роботи, які будуть в між період? Є цілий план на міжопалювальний період по ремонтним роботам, по обслуговуванню. Плануються деякі кошти на це все. Це все, звісно, є. А коли закінчиться опалювальний сезон, подивимося по погоді. Коли середньодобова температура буде вища, ніж 10 градусів, троє суток підряд. Це ми знаємо, а за прогнозами ви якось відслідковували цю ситуацію? До кінця марта, до 1 квітня будемо опалювати точно. На завершення, Богдан Валерійович, підсумовуючи нашу розмову, що б ви хотіли сказати, які наразі головні кроки і плани у вас на найближчу перспективу? По даним двом підприємствам є багато напрацювань. Але, на жаль, я хочу зазначити всім, що ці всі напрацювання, вони не робляться за місяць, за два, за три. Можливо, це буде і трохи більший період часу. Є багато напрацювань стосовно залучення коштів на ці два підприємства, як з державного бюджету,
ну, в загалом з державним бюджетом. Я не можу от зараз сказати, да, те, що чого не зроблено, але є реальні у нас кроки, які ми чекаємо. Я так розумію, їх зможете потім озвучити на загал, так? І ми вже... Звичайно, коли буде озвучити те, що ми довели до кінця, це вже можна озвучувати і, ну, казати, що ми зробили. Але ще ж хочу, ну, підкреслити, що всі процеси, вони довготривалі. Не робиться от такі процеси, які ми там затіяли, да, які ми плануємо зробити, вони не робляться за тиждень, за два. Вони довготривалі. Ну, головне, що ви працюєте. Я так думаю, це повинно заспокоїти мешканців, які от там стурбовані тими і тими питаннями. Щодо сплати за ВодГео, теж одразу почались чутки, чи платити, чи ні. Дивіться, незважаючи на те, що КП ВодГео може зайти в процедуру банкрутства, ніхто нікого не звільняє від сплату за надану послугу. Тобто людям потрібно сплачувати за послугу. Борг, якщо він є, він і залишиться. І буде підприємство, незважаючи на те, що воно буде в стадії банкрутства, буде вимагати сплату цього боргу. Тобто людям, ну, всім всі працівники все одно залишаються на місці, працюють так, і обслуговують всі системи. Так, працівники, підприємства працює в сталому режимі. І за надану послугу потрібно сплачувати. Я хочу зазначити, що, ну, ми прийняли рішення, і що, практично щоденно, контролери КП ВодГЕА будуть проводити рейди, вони їх проводять рейди щодо показників лічильника в там багатоповерхівках і в приватному секторі. Ми побили все місто на, ну, по районам, і там якийсь місяць, да, буде один район, там інший. І, ну, реально є від цього підвищення реалізації води. Тому що, ну, більшість або не звітується, або звітується не в повному обсязі. А повинні звітувати згідно показників лічильника в повному обсязі. Тобто ви шукаєте втрати таким, де вони найбільші, так? Ну, це елемент, да, ну, по суті, тих втрат, які трошки є, ну, частина з цих втрат, що не дозвітовуються. Ну, є багато випадків, коли у людей на лічильнику, наприклад, там 75 кубів, а по звітності він тільки звітувався за 50 кубів води. 25 воно подано, ця різниця, да, води, але не сплачено. Таких випадків дуже багато. А сміли Комунтеплоенерго поділиться опитом, як боротися з боржниками через виконавчі і судові накази. Тобто все одно треба з людьми працювати більш жорсткіше, ви вважаєте, з неплатниками? Я вважаю так, тому що по-другому, ну, це неможливо. Неможливо вести господарську діяльність. Ну, знаєте, повинно бути розуміння, що якщо підприємство не отримує кошти за свої надані послуги, ну, відповідно, воно не може говорити про свій розвиток. А без цих підприємств фактично сміляни вже існувати і не можуть. Ну, це стратегічні підприємства, які завжди будуть існувати, да, в якійсь там формі. Не завжди буде, тому що вода і тепло, ну, вона завжди буде, і ми нікуди від цього не дінемось. І ми повинні докласти максимум зусиль, щоб стабілізувати ситуацію по підприємству «Сміла Комунтеплоенерго», вивести нове наше підприємство КП СКП «ВодГЕО», от, закрити питання по цим боргам всім і далі рухатись, ну, всім підприємствам стабільно, щоб вони розвивались. Якщо воно буде розвиватися, проводити якусь модернізацію, одне інше підприємство, тоді ми можемо говорити про зменшення тарифів, якщо, ну, в державі буде стала політика тарифна, не буде скачків ціни на газ, там, інших якісь чинників на електроенергію, тоді ми можемо в себе говорити, що ми можемо зменшувати тарифи, якщо ми вкладаємо свої ж кошти в своє підприємство. Ну, свої кошти – це не тільки кошти, да, які там датує міська влада, або ми залучаємо з державного бюджету. Ну, в кожному тарифі є своя ще інвестиційна складова, де підприємство акумулює кошти для проведення модернізації. Коли немає сплати за надані послуги, то, відповідно, і ця складова теж не накопичується, а, відповідно, і не проводяться ці модернізації. Ну, будемо сподіватися дійсно на краще, що всі ваші кроки все ж таки увінчаються успіхом і підприємства поступово, хоча б поступово, почнуть виходити, ну, із кризового стану. Що, на жаль, це, ну, це не робиться дуже швидко. Мені особисто, я думаю, всім хочеться, і міському голові, всім хочеться, щоб все зробити якомога швидше. Але, на жаль, це швидко досить не робиться. Це тривалі процеси. Добре, дякую за відповіді на ці запитання, дякую, що погодились прийти в нашу програму, за відповіді, і дякую всім глядачам, хто подивився цю програму.